Олександр Толоконіхов, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нас. Вітаємо. Вітаємо. Пане Олександре, на тепер якою є безпекова ситуація в регіоні? Наразі маємо, на жаль, одного загиблого. Чоловік в Казацькому знайшли правоохоронці, його вже тіло бездихане, на жаль, помер чоловік від обстрілу 66-го року народження. Також поряд в Веселому 90-го року народження молодий чоловік отримав поранення внаслідок обстрілу. Волонтери його доправили до районної лікарні. Життю зараз вже нічого не загрожує. Зранку росіяни обстрілювали Білозерську громаду. Там зазнав поранений чоловік, поранення ноги, також було шпиталізовано. І знову сьогодні атака на цивільних на трасі біля Вереславу, біля Золотої Балки. Вчора атакували вантажівку з гуманітарним вантажем. Сьогодні атакували цивільну вантажівку. Там знаходився 44-річний чоловік. Він отримав дуже важкі опікові травми обличчя, обоїх обох глаз, важкі поранення, саме опіки. Його зараз будемо евакуйовувати терміново в Кривий Ріг, в центр зору, для того, щоб допомогти якомога швидше надати йому допомогу з його важкими травмами. Олександре, тобто ось цей обстріл в Бориславському районі, про який ви говорите, про його результати і наслідки, власне, він стався фактично декілька годин тому, десь по обіді, правильно? Так, знову FPV-дрон російський, який саме полює на цивільних, які рухаються цією дорогою. Зрозуміло. Дякуємо вам за оперативну інформацію з Херсонщини. Олександр Толоконіхов, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, долучався наживо.